Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Трьох наших захисників поранено на Східному фронті минулої доби. 55 разів російські окупанти відкривали вогонь по українських позиціях. Найбільше обстрілів на Маріупольському напрямку. Ворог застосував важке озброєння у Красногорівці, Миколаївці та Чермалику. На приморських рубежах під вогнем бойовиків майже кожен наш опорний пункт. На Луганщині найманці активізувалися біля Щастя, де зазвичай доволі тихо. Противник бив з великого калібру з протилежного берега Сіверського Донця. На північних околицях Донецька ситуація незмінна. У Пісках ввечері противник застосовував артилерію калібром 122 мм. Упродовж 10 хвилин окупанти випустили в бік наших позицій 33 снаряди. І також тривають активні бойові дії під Авдіївкою та на сусідніх позиціях. Противник активно застосовує міномети, обстрілюючи наші позиції як в світлу, так і в темну пору доби. Дуже неспокійно вчора було під Горлівкою, зокрема у Новолуганському. Близько 11 години ранку ворог відкрив вогонь з використанням танку. І, власне, саме під час цього обстрілу селища Новолуганське пошкоджено СТО та тваринницький комплекс. Уже сьогодні о 7 ранку бойовики з артилерії обстріляли Мар'їнку. Ніхто не постраждав, кілька будинків зруйновано. Вночі артилерійським вогнем з боку окупованої Горлівки найманці накрили суху балку. Загинув 52-річний житель села. Тему продовжить Ірина Баглай. От у мене є осколки. Колок. Де ти їх взяв? Подавили, друзі. За період АТО діти і їхні батьки чули вибухи лише здалеку. Найбільший ворожий обстріл пережили майже рік тому, та й тоді снаряди бойовиків упали за селом, у полі. Цієї ж ночі війна увірвалась в їхні домівки. Так було громко, що мені було дуже страшно. Я з одним сидів, мені не було так страшно, коли ми в місті. Вони й досі туляться до рідних. Бабуся 8-річної Жені розповідає, як заспокоювала онучку, тримаючи на руках майже годину, поки рвалися снаряди російських найманців. Плакала, сиділа, в неї сахарний діабет, і я занервничала. Прошла разу від вистрілу був, сахарний діабет у неї від стресу. До вистрілу не було. Нема осколки пролітали, там зарвався дом. Ні, кишу просто. І чоловік умер. Ось пряме влучання у дах. Над кімнатою, де ховалися дві жінки і маленька дівчинка, вони встигли вибігти. Але осколки поперебивали стовбур дерева, і один з них у серце перервав життя сусіда. Да, прямо в серце. Я цілу ночь тут дивила над ним. Після обстрілу всі почали ходити по вулиці і заглянули к нему, а он сидів, просто сидів на лавочці. Загиблому Олександру Петровичу виповнилося 52 роки. Односельці досі не можуть отямитися. Чудо виживши. Начались вистріли у половині 11-го. Я, дочка і внучка маленька були вдома. Будинок поряд ворожі снаряди рознесли вщент. Вирви навколо з усіх сторін. Почали по стеклам осколки, по крыше, по стеклам, по стенам. Я говорю, надо отсюда убегать. Света уже не было, в полной тьме перебежали в ту сторону, в ту спальню. На пол упали, ну вот это уже все. Тогда и крыша начала падать, и штукатурка на нас сыпаться, вот на малую так, как упали, лежали. По селу кілька десятків вирв. Ворожими снарядами переоране поле соняшників за селом. Перебита водогінна вежа, газова труба, посічені осколками городи поряд з будинками. Усі руйнування на одній лінії. За попередніми даними українських військових та спостерігачів, бойовики били з Горлівки. По прямій до села не більше 17 кілометрів. Прилетіло близько 20 артилерійських снарядів попереднього калібру 152 мм. Бойовики відкривали вогонь з напрямку тимчасово окупованої Горлівки. Фактично лінію вони лягли вздовж цього населеного пункту. Суха балка залишилася без води і струму. Щоправда, ремонтувальники, електрики та газовики пообіцяли, поки не відремонтують, не поїдуть. Та рани від загибелі рідної людини нічим не загоїться. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.
66-й за ліком конвой тилового забезпечення бойовиків заїхав із Росії на Донбас. Українських прикордонників, як зазвичай, не допустили до огляду вантажу. Дозволили тільки візуальне спостереження. За інформацією Держприкордонслужби, на окуповану територію в'їхали 55 вантажівок. Транспортні засоби були заповнені на 60%. Ну, а тим часом управління розвідки повідомило, що у зворотному напрямку у білі камази повезуть тіла 30 убитих російських найманців, які зараз окуповують морги Луганщини. Продовжуємо випуск. Сенат Сполучених Штатів переважною більшістю голосів затвердив нові санкції проти Росії за її втручання в американську президентську кампанію минулого року. Документ передбачає посилення чинних економічних обмежень і впровадження нових щодо широкого кола осіб, звинувачених у корупції, порушенні прав людини та причетних до кіберзлочинності. Список фігурантів з оточення Путіна оприлюднять згодом. Крім того, санкції вдарять по ключових галузях російської економіки. Це металургія, транспорт, гірничодобувна та нафтопереробна промисловість, банківсько-фінансова сфера. І, зокрема, йдеться про заборону інвестувати в російські цінні папери. Відповідно до законопроекту, президент Сполучених Штатів не зможе послабити чи скасувати санкції без згоди обох палат Конгресу. Нині документ передадуть на голосування у Палату представників, і потім його має підписати Дональд Трамп. Продовжити економічний тиск на Кремль ще на рік домовилися і в Європейському Союзі. Про це заявив міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус. За його словами, у переліку європейських заходів – індивідуальні обмеження, методи проти компанії і, звісно, санкції за окупацію Криму. Російський рубль втратив позицію в Білорусі. Мінськ відмовився від грошової одиниці РФ у якості резервної валюти. Відповідну заяву оприлюднив Національний банк Білорусі. З 1 липня установа виключає російську валюту зі складу золотовалютних резервів країни та повністю переходить на міжнародні стандарти розрахунків. У Білорусі переконані, це допоможе вдосконалити управління власними золотовалютними резервами та поглибити співробітництво з міжнародними фінансовими партнерами. У ЄС відсьогодні скасовано роумінг. Тепер жителі країн-членів Євросоюзу платитимуть за послуги мобільного зв'язку в інших державах ЄС стільки ж, скільки у себе в країні. Стягувати додаткову плату операторам дозволять лише в разі виявлення шахрайства. Наприклад, коли абонент умисно укладатиме договір в країні з дешевшим зв'язком, а потім використовуватиме цю сім-карту вдома. Ісландія, Ліхтенштейн і Норвегія невдовзі теж обіцяють відмовитися від роумінгу. Україна у зв'язку з запровадженням безвіза також веде переговори про скасування роумінгу для своїх громадян на території ЄС. Удвічі більше кукурудзи, у півтора раза меду та на третину інших продуктів. Євросоюз погодив збільшення квот на безмитне ввезення для низки українських товарів. Перемови між інституціями були непростими, проте вдалося зберегти певні позиції, які ще тиждень тому обіцяли виключити. Головні подробиці щодо оновлених квот на сільгосппродукцію знає Олена Абрамович. Нарешті погодили. Єврокомісія, Єврорада та Європарламент дійшли компромісу у питанні торгівельних квот для України. Більше завозити до ЄС без мит протягом наступних 3 років тепер можна буде меду, кукурудзи, ячменю, пшениці, оброблених томатів. Перелік не такий широкий, як обіцяла Єврокомісія у вересні торік, проте кращий, ніж міг би бути після правок Європарламенту. Зрештою, сечовину, яку пропонував Європарламент, викинули з переліку. Але щодо інших позицій, які євродепутати хотіли виключити, то їх вдалося зберегти, проте в скороченому вигляді. Тобто додаткові квоти на томати пропонувалось збільшити на 5 тисяч тонн, але зійшлися на 3, а пшеницю замість 100 тисяч на 65. Збільшити обсяги українських товарів, які можна без мит ввозити до ЄС, Єврокомісія запропонувала, бо на певні позиції вони, очевидно, були замалі. Зона вільної торгівлі почала діяти у 2016-му, і українські виробники вичерпали річні квоти з певних товарів буквально за перші кілька тижнів. І саме такої продукції стосуються нові преференції. Деякі члени Європарламенту не хотіли збільшувати квоти. Це несправедливо, на мою думку. Тому що мова йде про сфери, у яких український бізнес конкурентоспроможний. І якщо ЄС хоче допомогти подолати торговельний дефіцит, то має насамперед дати зелене світло товарам, виробництво яких в Україні на високому рівні.
Узгоджені квоти радше символічні, кажуть експерти. Проте це крок доброї волі з боку ЄС. Адже від України у відповідь відкривати ринки не вимагають. Чекають натомість активнішої боротьби з корупцією. І обіцяють детально моніторити, чи чесно використовуються надані преференції. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, новини, Брюссель, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Український інвестиційний ринок проєктів енергоефективності оцінюється щонайменше у 40 мільярдів доларів. Про це, зокрема, заявив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко, виступаючи в Астані з нагоди відкриття Національного дня України на всесвітній виставці альтернативної енергетики «Експо-2017». За словами посадовця, розвиток авіабудування, зокрема спільні проекти в цій сфері з Казахстаном, це інвестиція у політику енергонезалежності, енергоефективності та розвитку відновлювальної енергетики. Після офіційних заяв на честь Дня України відвідувачам виставки запропонували культурні заходи. Продемонстрували 30-метровий рушник, який буде занесений до Книги рекордів Гіннеса, а своїх пісень для гостей українського павільйону заспівав рок-гурт «Козак Систем». Ми сьогодні драйванули, і кожна матрешка услышала силу українського духа. Іменно здесь, в Астані, на «Експо-2017». И я думаю, что этот дух передается энергией в будущее, которая есть девизом «Экспо-2017». В Україні за 25 років незалежності так і не вдалося створити якісну систему охорони здоров'я. На цьому сьогодні наголосив прем'єр-міністр під час зустрічі з лікарями у Запоріжжі. Володимир Гройсман також зазначив, що медична реформа вкрай необхідна і робитимуть її не за вказівкою зверху, а спільно із фахівцями цієї галузі. Мета – зробити медицину доступною, зауважив прем'єр. За словами Гройсмана, необхідно також підтримати систему забезпечення українців безкоштовними ліками, провести технічне переоснащення лікарень, також створити потужні кардіо- і перинатальні центри, адже майже 70% українців сьогодні помирають від серцево-судинних захворювань. Що мене турбує сьогодні в системі охорони здоров'я? Її неефективність, технічна застарілість і неправильна система фінансування. Ми фінансуємо сьогодні стіни, а маємо фінансувати сьогодні здоров'я людини і заробітну плату, оцінку дій лікарів. При цьому ми маємо фінансувати в тому числі і матеріально-технічне оснащення. А ось уже з 1 липня новий механізм фінансування почне випробовувати Національна академія медичних наук. Гроші медичні заклади будуть отримувати не загалом, а за конкретні послуги. Уряд запускає відповідний пілотний проєкт, повідомив міністр фінансів Олександр Данилюк. Він повідомив, що в проєкті візьмуть участь 4 клініки. Це Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова, Інститут кардіології імені академіка Стражеска, Інститут нейрохірургії імені Ромоданова та Національний інститут хірургії і трансплантології імені Шалімова. Тарифи та послуги затвердить Міністерство охорони здоров'я. Очікують, що до кінця року медики за новою схемою приймуть понад 3000 пацієнтів. В бюджеті на цей рік ми передбачили, ще в минулому році, ми передбачили 200 мільйонів гривень на реалізацію цього пілоту. Місцеві ради можуть приймати рішення та направляти мешканців відповідних громад на лікування за рахунок коштів місцевих бюджетів. Ну а тим часом, наприклад, в Івано-Франківську в травмпунктах немає жодної дози вакцини від сказу. Минулорічні запаси скінчилися ще в травні, а нових Міністерство охорони здоров'я ще не надало. Принаймні так заявляють в обласному департаменті охорони здоров'я та в місцевих лікарнях. А ось у МОЗі стверджують, запас вакцин є. Чому ж пацієнтам в лікарнях рекомендують лише молитися за власне здоров'я, з'ясовували наші кореспонденти. Надія, мешканка Івано-Франківська, демонструє пошкоджену ногу. Кілька днів тому її вкусив безпритульний собака. Відразу звернулася до травмпункту за вакцинацією від сказу. Але цього медпрепарату там не знайшлося. Усе, що зробили лікарі, то це промили їй рану милом і порекомендували приглядати за псом та молитися. Потім, якби, не дай Боже, щось з псом станеться на протязі 10 днів, то відправляють мене в інфекційну лікарню, як мені лікар сказав, помирати. Тому що вакцини від сказу в Україні не існує. З укусами тварин до них щодня звертаються щонайменше 5 людей, розказують працівники травмпункту. За рік це близько 1000. І вакцинацію вони завжди всім проводили. Щоправда, ось уже місяць, як цього не роблять, бо нічим. Вичерпався ліміт. До травня місяця у нас були запаси.
Ми їх вичерпали. На сьогоднішній день ми очікуємо поступлення свіжих доз вакцинації. Це не тільки проблема міста Івано-Франківська, це проблема цілої країни. Це потрібно ставити питання про закупки централізовані. Найгірша ситуація із забезпеченням вакцин від сказу на сьогодні у самому Івано-Франківську, розповідають в обласному департаменті охорони здоров'я. На ціле місто жодного препарата. По районах, якщо і можна їх ще знайти, то хіба що 1-2 флакони. Ми зверталися до Міністерства охорони здоров'я і в березні поточного року, і в квітні поточного року, що стосується і БЦЖ, і вакцин, а також в травні 2017 року ми звернулися в 20-х числах до міністерства, щоб воно переглянуло розподіл на державному рівні вакцин, що стосується сказу. Наразі відповіді з міністерства не надходило. Чи закупила держава нові вакцини і коли їх отримують регіони? Про це ми також запитали у Міністерстві охорони здоров'я. А ось відповідь на цей запит здивувала. У МОЗі стверджують, в Україні у наявності 32 тисячі доз антирабічної вакцини. Зокрема, в Івано-Франківській області 181 доза. Але чому вона не доходить до травмпунктів та пацієнтів, у міністерстві пояснити не змогли. В аптеках вакцину від сказу не продають. Придбати її, якщо й можна, то лише за кордоном. І ціна флакона щонайменше 10 тисяч гривень. Наталія Савченко, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Інженерний підхід до пошиття чоловічої білизни. Колишній боєць АТО разом з другом заснував під Києвом ціле виробництво. Технологію розробили спеціально для військовослужбовців, і вона має свої особливості. Більше знає Анастасія Старовойт. Ще 2 роки тому Олександр і подумати не міг, що стане виробником спідньої білизни. Розповідає, ідея народилася випадково, коли служив у зоні АТО. Це був 15-й рік, я купив собі всю екіпіровку, починаю там от обуви, закінчую каскою, бронежилетом. Такі нюанси, як там носки, більйо і ще якісь там зовсім-зовсім дрібнички. Мені учили, було дуже жарко, і всім натерло більйо. У нас було 12 чоловік, і вся ця група людей стала неактивною. На наступний день ми фактично не могли виконувати свої обов'язки, ми не могли служити. Дістати якісну і практичну білизну тоді виявилося тяжко, та вихід із ситуації таки знайшовся. Започаткували власне виробництво. Друг Олександра Євген – інженер міського електротранспорту, тому і підхід застосував відповідний. Перші моделі випробовували на бійцях АТО. Здесь вот образец того, как мы к этому шли. Конечно, были доработки, мы удлиняли. Здесь мы закрепочки пробовали, какие они будут по ширине, по плотности. Они должны быть, ідеальними, сказати, з точки зрення інженерної. Тобто, треба мінімізувати всі ризики, які можуть з ними бути зв'язані. Вони не можуть порватися, вони не повинні забитися, вони не повинні натирати. А ще білизна має гарантію. Якщо протягом року вона, скажімо, порветься, за гарантійним талоном передбачена заміна. Попит на таку продукцію чималий, а географія розповсюдження досить широка. На сьогоднішній момент наш продукт є практично у всіх країнах світу, включаючи Австралію і Нову Зеландію, там в Японії є. Очень много израильтян ходят в наших труселях. Но я не уверен насчет Бразилии, просто я не знаю, чтобы мы продавали бразильцам. Но наш продукт есть в Колумбии. У планах на найближчі 3 роки заполонити власною продукцією вітчизняний ринок і витіснити іноземних конкурентів. Нам хочеться дуже зробити некий новий стандарт, щоб українське перестало бути синонімом плохого качества. Анастасія Старовойт, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Випускний в інтершколі. Десятки майбутніх телевізійників сьогодні отримали дипломи з підтвердженням здобутих в школі Інтера навичок. Більше розкажуть мої колеги. 9 місяців навчання під керівництвом метрів вітчизняного телебачення. Десятки годин практики на знімальних майданчиках, а вже сьогодні у них останній дзвоник. Інтершкола випускає більше 100 майбутніх режисерів, операторів, телеведучих та журналістів. Серед новоспечених випускників – й Олена. Вона вже працює у редакції новин. А в інтершколі вирішила здобути навички ще одного фаху – режисера. Когда мы получали задания, то есть во время съемок ты мог быть, вернее, ты был и сценаристом, и режиссером, и продюсером, и иногда оператором. Если вы не боитесь критики, если вы не боитесь, что вы будете выкладываться на 100%, а вас будут критиковать и критиковать жестко, тогда приходите на курсы, посмотрите трезво на работу в телевизионной сфере. 4 роки тому інтершкола започаткувала ще один проект – «Інтерфільмфест». Участь у ньому змогли взяти всі охочі. У цьогорічному фесті перемогу виборів харків'янин Хачатур Василян. За свій короткий метр «Скляний» історію про стосунки між матір'ю та сином він отримав подарунок – подорож на Венеціанський кінофестиваль.
Надо пробовать, снимать, и не слушать никого, делать то, что то, как ти чувствуєш, і то, як ти бачиш. Це основне. Привітати випускників прийшли керівники Інтермедіагруп. Смотрю, от нашого полку прибуло. Я дуже рада, я вас поздравляю, іскренне рада, і буду рада, якщо ви теж свій вклад в проєкти на телеканалі Інтер, на телеканалі НТН, К1, інших каналах групи внесете. І не будете вместе з нами не спати ночами. Більшість цих вже телевізійників незабаром розпочнуть роботу на проєктах медіахолдингу. А інтершкола у жовтні знову відчинить двері для усіх бажаючих поринути у телевізійний світ. Реєструватися на курси можна вже зараз. Даніїл Снісар, Іван Мотріченко, новини, телеканал Інтер. Остання надія Наталії із села Польове, що під Києвом. Допомога небайдужих. Рік лікування раку крові, 6 хіміотерапій. Все поки що безрезультатно. Та жінка готова боротися за життя, аби ще поставити на ноги 3 дітей. Вони чекають маму з лікарні і дуже сподіваються, що встигнуть зібрати необхідну суму на лікування за кордоном. Сьогодні Наталія їде додому. Своїх дітей вона не бачила більше місяця. От тільки порадувати рідних втішними новинами не вдасться. Лікування і цього разу не дало бажаного результату. Лікар сказав, що можливості нашої клініки вичерпані. Ми нічим не можемо допомогти. Якщо ви хочете продовжувати лікуватися або за кордон, або Білорусі. Ну, Росія, де знайдете клініку? Тому що якщо зараз і почнуть капати ще одну дозу, вона через 2 дні просто її не буде. Усе почалося рік тому. Діагноз – гострий мієломонобластний лейкоз. Пересадку кісткового мозку лікарі рекомендували відразу, а це 150 тисяч доларів. Через брак коштів родина обрала дешевший варіант лікування – 6 курсів високодозової хіміотерапії. Бажаного результату це не дало. Жінці ставало все гірше. І температура була, і кровотечі були, бо не було тромбів, де купити, де дістати. Але помаленьку встановилася трошки. Наче нічого, а як порой мислі такі, що 3 діток, то дуже тяжко. Необхідна хімія у Білорусі коштує 20 тисяч доларів. З нею сподіваються виграти більше часу, аби назбирати 150 тисяч доларів на пересадження. Тепер такий варіант лікування – єдиний шанс вижити. Зробити це лікарі радять протягом 2 місяців, адже організм жінки вже ледве бореться зі страшною недугою. Удома на неї чекають 3 дітей – 17-річна донька-студентка та 14-річні двійнята-синочки і старенькі батьки. Зараз в мене на хазяйстві залишився Сергійко. Він такий більш відповідальний за всіх. Ну, трошки, да, трудоголік. Для батьків це дуже великий стрес, тому що мама сама знає, що це таке. Надіялися, кажу, щоб дітки піднялися хоча б 2-3 років. Наталія зізнається, має нелегку долю. Не так давно усією родиною лікували від онкохвороби бабусю. Один з її синочків з народження має інвалідність. Та попри все, жінка любить життя і уявляє свій найкращий день, коли почує від лікаря заповітне «здорова». Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов. Новини, телеканал Інтер. Якщо вам не байдужа доля матері 3 дітей, допомогти Наталії можна за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані, а також номер банківського рахунку з контактами героїні сюжету є на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Далі про події за кордоном. Одна людина загинула, ще одна постраждала у Казахстані через падіння частини ракети-носія. Її запуск здійснили напередодні з космодрому Байконур. Уламки упали в степу за 20 кілометрів від найближчого селища у Карагандинській області. Через сильний вітер розгорілася пожежа. Загиблий та потерпілий – це працівники бригади, яка мала прибрати фрагменти носія. Для боротьби з вогнем задіяли понад 60 пожежників та 22 одиниці техніки. Полум'я наразі вдалося приборкати. Понад 3,5 тонни кокаїну перехопила поліція Перу в одному з портів. Масштабна операція мала назву «Рушник», бо наркотики були запаковані у коробки з рушниками. Серед вилученого – кокаїн, марихуана та інші психотропні речовини на суму понад 60 мільйонів доларів. Правоохоронці затримали 14 зловмисників. Заборонений вантаж мали доправити до Південної Африки.
У Лондоні знову запрацював історичний ринок Боро, який припинив роботу після теракту 3 червня. Досі поліція проводила там судово-медичні експертизи в рамках розслідування теракту. Відкрив ярмарок мер Лондона Садік Хан. На невеликій церемонії він вшанував пам'ять загиблих. Нагадаю, 3 червня бойовики на автомобілі в'їхали у натовп пішоходів на Лондонському мосту, а потім, діставшись торговельних рядів Боро-маркету, з ножами напали на перехожих. Загинули 8 людей. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20:00. Не пропустіть. Ну, а я прощаюся до завтра. На все добре.